на керівну посаду керівником, начальником Волинської митниці, а це друга митниця в країні по надходженням до державного бюджету, хочуть поставити керівником цієї митниці людину, яка на даний момент є депутатом Волинської обласної ради, а до недавнього часу належала до партії регіонів, до фракції партії регіонів Романа Микитюка. Справа в тому, що з 10-го року ця людина також була депутатом Львівської обласної ради і також від партії регіонів. Тобто до Майдану, до розстрілу Небесної Сотні, ця людина підтримувала Віктора Януковича, а на сьогоднішній день і Калєтніка, бо це був ставленик Калєтніка, а на сьогоднішній день пан Насіров хоче поставити цю людину керувати Волинською митницею. Ми обурені такою ситуацією, ми вважаємо, що це неприпустимо, і тому, що суспільство і громада Волині не погоджуються, я можу так заявити, з цим вибором, і не було ніяких обговорень, ніяких, розумієте, консультацій, можна так сказати, з громадськими радами, з громадськими організаціями. Тишком-нишком вже на початку наступного тижня Романа Микитюка, екс-регіонала, людину Калєтніка хотіли поставити на посаду керівника Волинської митниці. Тому вчора був мій виступ в залі Верховної Ради. Я хочу вам продемонструвати звернення до Арсенія Петровича Яценюка, пані Яресько, пана Насірова, яке підписали 47 народних депутатів зі всіх фракцій коаліції. Можна було підписати і 150, чесно кажучи, але нема в цьому потреби. Я вважаю, що це сигнал, що 47 депутатів з різних фракцій сигналізують керівництву країни, що неприпустимо призначати на такі ключові посади в країні колишніх регіоналів, людей, які себе дискредитували. Чому? Тому що пан Микитюк – це людина з системи, оцієї корумпованої митної системи. Тому що він очолював в свій час Рівненську митницю, Вінницьку митницю, Львівську митницю і Волинську митницю. Чи може така людина на сьогоднішній день, яка була найгірші часи існування митниці в плані корупції, ефективно провадити і керувати Волинською митницею в сьогоднішніх умовах, коли ми прагнемо прозорості, коли ми прагнемо відкритості. Тому від імені багатьох депутатів, які підписалися ось тут, 47, від імені багатьох громадських організацій, я попереджую пана Насірова, що якщо він все-таки захоче представити і призначити колишнього регіонала Микитюка на посаду керівника Волинської митниці, я переконаний, що на Волині будуть різного роду події, які не потрібні сьогодні державі. Як то перекриття митниці, абсолютно, митного переходу, є години Устилуг, і подальші дії, які будуть нести ескалацію напруження в Волинській області. Тому я прошу його зробити заяву, що він відкликає свою позицію по призначенню цього екс-регіонала, людини Калєтніка Романа Микитюка, що на цю посаду буде призначена людина, яка буде оголошена цю пропозицію на певний конкурс, для того, щоб це було публічно, для того, щоб всі ті, хто мають до цього відношення, громадські експерти, ради, всі мали би можливість дивитися за цим процесом і за процесом обирання, можна так сказати, кандидатури на цю посаду. Тому я сподіваюся, що наш голос буде почутий. Сьогодні я персонально вручу це звернення з підписами Арсенію Яценюку після засідання Верховної Ради. Я сподіваюся, що нас почують. Дякую за увагу. Слава Україні!